смисла ними не було не подати. Для чого? Тобто, це може, ну, якщо 29-го, 30-го намагався війти в кабінет і сидів на офісі, працював, хотів це все подати, нічого ж не змінилося від того, що було на екрані ще навіть, по-моєму, 14 квітня. Вона вже була готова, просто їй треба було ще деякі дані перевірити, щоб потім не було вже іншої відповідальності.